Згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, у питаннях забезпечення гендерної рівності Україна відстає від розвинених європейських країн. Українки значно менше задіяні у політиці і не такі активні в бізнесі, як жінки Західної Європи. Україна – суспільство рівних можливостей. Це назва Київського форуму, учасники якого дебатували, як наблизити Україну до цього ідеалу. Експерти ООН підрахували, лише 67% українських жінок є економічно активними. У розвинених країнах цей показник сягає 90%. Та не шанують жінок, з прекрасної статі нараховується тільки 7,5%. Притісняють права жінок і в інформаційному просторі. На телебаченні в рекламі жінок дуже часто змальовують таким чином, що це зводить їх до ролі предметів. Предметів естетичної насолоди, краси і задоволення. Або просто жінка є об'єктом виконання домашніх обов'язків. Олена Бондаренко – одна з небагатьох українських жінок-парламентарів. Депутат занепокоєна, адже з проведенням адміністративної реформи держава лишилася установою, яка б відстоювала права жінки та дитини. А питання торгівлі людьми та насильства у родині тепер розглядають суто у криміналістичному аспекті. Ліквідовано Міністерство сім'ї, молоді і спорту. Питання молоді і спорту передані Міністерству освіти, пану Табачнику. Питання сім'ї не передано нікому взагалі. І питання рівних можливостей так само. Питання сім'ї нема ні де. В жодній державній службі, в жодному міністерстві сьогодні його немає. Із вимогою створити відповідний державний орган, який би опікувався правами жінки, звернулися до президента громадські організації. Серед них і міжнародні. Сьогодні ми збираємо листи, і цей відкритий лист буде спрямований президенту після цього форуму. І будемо очікувати на його реакцію. Потрібно, щоб до цих питань зверталися не раз на рік, коли там 8 березня, да? І не так, що... Як написали, так і сказали. А щоб питання прав жінок і гендерної рівності розумілися керівництвом держави як серйозні питання демократії, питання стабільного розвитку держави, питання дотримання прав людини, питання безпеки в суспільстві. До вирішення гендерного питання в Україні долучився і Європейський Союз. Уже третій рік в державі діє програма «Права жінок та дітей». На її реалізацію ЄС виділив чималу суму – 14 мільйонів доларів. Ця програма створена, аби стимулювати і заохочувати гендерну рівність у суспільстві. Ми сподіваємося змінити гендерне відношення в Україні та зосередитися на законодавчих питаннях, аби українське законодавство відповідало європейським стандартам у питаннях дотримання прав жінок та дітей. Наприкінці цього року програма завершується. Експерти з ЄС проведуть моніторинг і зроблять висновки. Проте Марія Юрикова запевняє, Євросоюз і надалі готовий допомагати Україні у питаннях гендерної рівності, якщо того забажає український уряд.